Сірий імпорт, контрабанда та корупція на Чернівецькій митниці. Чи запрацюють реформи та санкції проти контрабандистів? Нещодавно президент України Володимир Зеленський за підсумками засідання РНБО заявив, що впроваджуються адміністративні санкції проти понад 100 співробітників регіональних управлінь Державної митної служби України. Чи не найвідоміша своєю контрабандою Чернівецька митниця? Тож журналісти проєкту «Остання крапля» навідались цього разу до Чернівців. Контрабанда у Чернівецькій області набула просто шаленого розмаху. І все це, як пишуть багато засобів масової інформації, здійснюється завдяки кришуванню та організації контрабандних схем начальником Чернівецької митниці ДФС Миколою Салагором. Ліс та цигарки за кордон фурами та ешелонами, турецький одяг під виглядом тканини та ще й за мінус 10-11 тонн з кожної автівки цілими караванами. І все це, як пишуть журналісти, під покровительством нинішнього начальника відділу Чернівецької митниці Руслана Мухтарова, смотрящим у Чернівецькій області колишнім нардепом та керівником фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максимом Бурбаком та контрабандистами Юрієм Кушнірем та Олександром Єрімічуком. Активістами було надано до правоохоронних органів області близько 70 заяв про вчинення злочинів, про діяльність організованого злочинного угрупування під керівництвом Салагора. Були надані копії документів, які очевидно та беззаперечно свідчать про діяльність цього ОЗУ. Але сила грошей – то велика сила. Усі просто мовчки рахують грошенята. Начальник управління Західного регіону по боротьбі із корупцією Мирослав Гуцул розповів, що з проблемою контрабанди борються не вперше, але сил та повноважень організації поки що замало. Звертаюся до пана президента, щоб надав нашій організації більше повноважень. І тоді, я думаю, і буде ліпше громадянам Буковини та України. Тобто вони будуть довіряти. Є така поговорка у нас на Буковині «рука руку миє», розумієте? Будь-яка ситуація не сталася, навіть вже пішли через кума, через свата, все порішали. Хто кого покриває у злочинних діях і контрабанді? Ми вирішили запитати у самого начальника відділу Чернівецької митниці Руслана Мухтарова. Митниця черговий Ткаченко. Добрий день, мене звати Наталія, я журналіст телеканалу «Правда тут». Ми знімаємо сюжет розслідування для програми «Остання крапля». Хотіли поспілкуватися з Мухтаровим Русланом Рамазановичем. Так вже робочий день закінчився. Що спілкуватися? Воно було раніше, у нас до 16:45. О котрій приходить на роботу Руслан Рамазанович? Дивіться, ви з мобільного дуже переривається, я погано чую вас, слова обривками йдуть. О котрій приходить на роботу Руслан Рамазанович? Він приходить на 9-ту, на 10-ту кожен день, крім вихідних. До скільки він працює? Ну так як до 6-ї, якщо робочий, понеділок до 6-ї, а в п'ятницю до 16:45. Кажуть, на роботі немає, а чому ж автівка біля митниці припаркована? Йдемо дізнаватися. Він є на місці? Він зараз працює? Так. Зараз його немає на роботі, правильно розумію? Ні, немає. Дивний збіг обставин. Чи охоронець щось плутає? Все-таки знайти пана Мухтарова нам вдалося на своєму робочому місці. Про корупцію не знає і не чув. Контрабандних схем нема на митці. Ні з Кушніровим, ні з Кушніром, ні з іншими панами. Не знайомий. І хоч на камеру пан Мухтаров не дуже говіркий, поза нею хоче говорити тет-а-тет. Якщо можна, там буквально 2 хвилинки з вами. Можна? Так, можна, звичайно. Я не кусаюсь, підходьте. Так, добре. Так, ну ви ще будете знімати, я говорю, без камери. Можемо ми з вами? Без камери не можна. Ні. Так давайте сядемо в робочу годину, вівторок, ви будете запитувати, я буду давати своїм підлеглим завдання, і вони вам покажуть. Ми розпечатаємо декларації. Невже тільки підлеглі мають відповіді на банальні питання? Невже Руслан Мухтаров не проінформований? З переляканим виглядом, здивованими очима начальник відділу Чернівецької митниці пішов до своєї автівки. Мабуть, поспішав до когось, аби розповісти про раптовий приїзд журналістів. Чи не до пана Салагора часом? хто і як заробляє на митниці та скільки грошей недоотримує держава. Про це розповів колишній начальник Чернівецької митної служби Марко Стрельчук. Хочу навести приклад з яскравий такий, що 6-10-18 року у Румунії перекинулася фура, фарширована контрабандними цигарками, яка їхала з України, і в фурі було 1500 ящиків контрабандних цигарок на суму близько 1 мільйона євро. Без участі керівництва митниці нічого це могло б не бути, тому що тільки за указівкою керівництва це давалося добро на пропуск даних товарів. Це на протязі, якщо року, то приблизно може десь недоотримати біля 3 мільярдів гривень. Це тільки по одній нашій митниці. Наступним вкрай цікавим фактом є те, що митний пост Чернівці розташований та здійснює свою діяльність на території товариства з обмеженою відповідальністю «БАТ-Центр», кінцевим та фактичним власником якого є підсанкційний Юрій Кушнір. Це той, на якого РНБО наклала санкції. Митний пост тут питання цікаве, розумієте, він на вулиці Южній Кружній, і там приватна особа зробила цей митний пост. Питання одне, я не розумію, як може приватна особа зробити цей митний пост, на яких підставах і як там сплачуються налоги за цей митний пост, і там же всі проходять контрабандні дії. Варто зазначити, що впродовж останніх 11 років керівником митного поста Чернівці є Микола Нікулеску. Це найближчий друг, кум та бізнес-партнер того ж самого Кушніра. Весь цей час Нікулеску фактично супроводжував та кришував контрабандні потоки, які йшли через митний пост Чернівці. Вантажівки, які перевозять товар з Туреччини до України, перетинають кордон у пункті пропуску Порубне, який входить до складу митного посту Вадул-Сірет. Начальником останнього є Петро Тофан, людина тісно наближена до Салагора. Зазвичай заміна документів з оригінальних на підроблені здійснюється на етапі переміщення машини між румунським та українським пунктами пропуску. Відповідальною особою та безпосереднім виконавцем цього є колишній працівник прикордонної служби Ватрич. Підроблені документи готуються, скоріш за все, в офісі Кушніра, який знаходиться за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, 265А. За тією ж адресою знаходиться і митний пост Чернівці. За такою ж схемою здійснюється ввезення вантажних машин з товаром, які належать Олександру Єрімічуку. Таким чином працює горизонталь організованого злочинного угруповання Салагора із контрабандистами. Тож вся контрабандно-кримінальна команда Салагора прекрасно себе почувала на високих посадах Буковинської митниці Держмитслужби в очікуванні переводів до Чернівецької митниці. Натомість керівництвом митниці витісняються працівники, які сумлінно працювали у митній службі не один десяток років без жодного негативу, але є поважного віку. Та згідно із законом про державну службу вони мають повне право перебування на посадах державних службовців. Колишній начальник Чернівецької митної служби Марко Стрельчук підтверджує, покинув посаду саме через ці проблеми. І саме перше це є хабарництво, яке на сьогоднішній день поглинуло всю митну систему. Це є саме основне. Контрабанда, схеми керівників митниць, а особливо нашого керівника Салагора, який створив ці схеми злочинні, котрі ухиляються від сплати податків. На початку 2017 року як численні інтернет-видання Буковини, так і всеукраїнські ЗМІ поширили новину про унікальну колекцію старовинних поштових листівок, якою володіє начальник Чернівецької митниці Микола Салагор. На перший погляд можна тільки позаздрити, адже таке зібрання не в кожному музеї побачиш, а тут унікальні експонати в приватних руках. Проте в даній ситуації Микола Салагор забув одну невелику деталь, а саме вартість зібрання листівок. Підрахувати її нескладно. Беремо заявлену кількість, близько 1500 штук, і множимо на вартість за одиницю. У сухому залишку маємо чималі цифри. Навіть якщо кожна листівка обійшлася затятому колекціонеру у 500 гривень, то за весь каталог пан Салагор мусив би віддати 750 тисяч гривень. Не підтвердила легальність таких коштів і декларація Миколи Салагора, адже за даними, внесеними до неї за 2015-2016 роки, державний радник митної служби заробив лише 235 тисяч 163 гривні. Тобто зібрати каталог із такою кількістю листівок він не зміг би, навіть якби декілька років поспіль витрачав на колекцію усі свої статки. Він у нас колекціонер, і він дуже любить колекціонувати різні монети, витвори, мистецтва і тому подібне. Але у нього ще одна слабкість є до колекціонування наказів президента про його звільнення. Тож хочемо довести до вас інформацію про вчинення корупційного правопорушення начальником Чернівецької митниці ДФС Салагором, яке передбачено статтею 366-1 Кримінального кодексу України. І таких порушень було немало. Ось такий от кругообіг корупції в Україні. Варто зазначити, що за розрахунками експертів збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень. Саме стільки недоотримав державний бюджет України. З них понад 100 мільйонів внаслідок неефективної роботи митників. Президент Володимир Зеленський заявив, що робота із контрабандистами триває, і навіть вперше в історії України були введені особисті санкції. Наказала Рада національної безпеки і оборони топ-10 українських контрабандистів, серед них прізвища, які вже звучали раніше. Це Юрій Кушнір та Олександр Єрімічук. Чорна п'ятниця наступила для низки фізичних та юридичних осіб. Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. Боротьба з контрабандою буде продовжена. Сьогодні це перша десятка, але точно не остання. Та як ми бачимо, контрабандистів і невмілих управлінців виганяють. Є контрабанда у вас? А? Є. Скажіть, будь ласка, якщо ви не можете зупинити контрабанду, а чого ви не звільнитесь? А потім вони знову працюють, відновившись через суд. Слава Чернівецькій митниці, моєму бившому, моєму керівнику, я вже не працюю. Салагором Миколкав. Слава йому, так? Так. Журналісти проєкту «Остання крапля» звернулися до усіх відповідальних органів з метою встановлення деяких фактів. Тож неодмінно ми готуватимемо продовження розслідування. Також написали заяви до правоохоронців та Національного антикорупційного бюро України. Добрий день, ходимо завтра. І хоч багатосерійність цього серіалу про контрабанду, очевидно, продовжуватиметься. Та врешті-решт ми поставимо у цьому крапку. Побороти контрабанду та очистити митницю від хабарників і корупціонерів – з такими гучними закликами періодично приїздить нове керівництво країни. І кожна нова влада оголошує себе борцем з корупцією. Та ця боротьба настільки непомітна, що, здається, контрабанда переживе ще не одного президента. Журналісти проєкту «Остання крапля» тільки розпочали цикл програм про українську митницю. Стежте за нашими ефірами і, можливо, впізнаєте там когось знайомого. Чи себе, любі митники.